На сході країни знову втрати. Минулої доби внаслідок ворожого обстрілу загинув український військовий. Про це повідомили у штабі. Загалом за добу було 15 ворожих атак. Окупанти гатили із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів, різних систем та стрілецької зброї. Під час обстрілу Кам'янки на Донеччині постраждав і житловий сектор. Там почалася пожежа в дачному районі. Вщент знищено двоповерховий будинок. Сьогодні найманці атакували поблизу Новолуганського, застосували гранатомети.